У другу неділю травня Україна, як завжди, відзначає День матері. З нагоди свята сумчани зібралися в молодіжному центрі «Романтика». Безумовно, День матері – це одне з найбільш зворушливих свят. Але декілька років доряду він з присмаком гіркоти. Російська війна проти України забрала багатьох синів та дочок в українських матерів. Сумський центр учасників бойових дій організував цю зустріч, аби віддати шану і подякувати матерям за їх дітей, їх подвиг заради волі і свободи інших. Щоб виступами цієї малечі зігріти їх зранені і зболені тяжкими утратами душі. Заступник сумського міського голови Станіслав Поляков каже, мамина любов безкорислива і безмежна. І немає більшої радості, як це відчуття. А мами героїв, жінки особливого статусу, виховали свідомих, мужніх і непоборних дітей-захисників України. Чи є на світі щось дорожче за матір? Та, яка завжди підтримує, завжди почує, завжди порадить і ніколи не зрадить. Велика вам ще раз шана, дійсно, за ваших синів, за те, що ви їх такими виховали, дійсними справжніми патріотами. Низький уклін вам за це. Для матері немає більшого, ані щастя її дитини, але війна понівечила долі, забрала в багатьох сцен життя, але вони тримаються заради пам'яті і шани, заради прийдешнього покоління, заради перемоги і вільної України.